Доброго ранку. Зараз 6:30 приблизно. Ми вже прокинулись. На вулиці темно. У нас тут світло. А як тобі спалось, Настя? Спалось дуже добре, але я хотіла ще поспати. У мене ножки болять. І що спати. Це при тому, що Настя ще в день трошечки спала. Поки що на вулиці дощу немає. Ранкова прохолода. Зранку тут в барах нічого не працює. Ще тут зранні вода не пітабля. Я вчора її пив, воно було пітабля. Так само воно було, Сергій, да. Просто не чув цього, я відчула, що нічого. Я думала, що там ще залишилась залишок якось, може, і закону цей запротивний смак. А сьогодні відчуваю, що тут один зміниться. Одяг наш висох таки за ніч. Я пропоную поїсти печиво з маслом. А чи хоча б ти на поваді будеш? Просто. Ну, в тебе стане отут. Чому у нас сьогодні можливість єдина попити каву, це з кавового автомата. 1 євро, кафе ларго, я замовив по тебе, хочеш? Кафе ларго теж, понюхай твоє. Так, просто там велика кава ларго. Угу. Тут хоч плиту заліпили скотчем, що типу її не можна користуватися, але не всім пілігримам це зрозуміло. Ну, ясно, що це якби формальності, умовності. В одному альбергі були плити, і нормально ми там все собі закип'ятили, і ніхто коронавірусом не заразився. Ну, така от формальність, тому хтось її формально не дотримується. Хоча ми могли б теж якісь каші зробити. Немає посуду. Тому у нас сьогодні зранку кава з автомата, наші печеньки, які вже Настя носить, скільки? Довго носить. І пасти арахісові. Вийшли ми о 7-й ранку, як, в принципі, майже всі. В альбергі тільки залишилася ось та сім'я з дітьми. Ой, дощу поки що, слава Богу, немає, хоча, може, ще буде. Ну, поки насолоджуємось сухою погодою, ранковою прохолодою, небо вже потрошечки світає, тому скоро буде все видно. І сьогодні ми так по маршруту одразу йдемо вгору, потім вниз під гору і потім по прямій. Всього десь 25 кілометрів плануємо дійти до містечка Арсуа. Це вже на французькому шляху. Що? На чесніг. На чесніг, да. Тут ми приходимо біля такої білої скелі. На жаль, зараз нічого показати не зможу. Очі й то ледь-ледь її бачать. Повірте, скеля прикольна. Пройшли 3 кілометри і почався вже дощик невеликий. Хоча вже і ніби зупинився, але я думаю, що він так буде сьогодні цілий день. Починатись, зупинятись. Ну, поки ще можна йти. It's always been you, Jesus. It's not Ukrainian name. Назар. Назар? Назар. Yes. Назар. О, звісно. Назарю, є. Yeah. Назар любить Львів. He's player or he do something massage. He's not professional, yeah. No? No. You go to Malibu today? No, yeah, Arsua. Arsua. We also. True? Uh-huh. Arsua? Yeah. Tomorrow, Santiago? No. Tomorrow to Monte de Goza. Yeah, I like to. Okay. Bueno, eso es Santiago. And I'm, yeah, and the next day in the morning to Santiago. Yeah. Hola. Hola. Buenas. Ось такі цікаві хлопці.
там у нас на шляху зустрічаються. І ну, ми вже давно за ними поглядаємо, скажімо так. Напиш на фото, понайти. Я? Момент. Угу. Так. Thank you. Yeah. Welcome. Так от, ми їх постійно зустрічаємо вже в місті, куди ми прийшли. Коли б ми не прийшли, вони вже там, вже відпочивають. Вони вже відпочивають, їдять там все інше, і ми такі, блін, як у них це виходить? Може вони на автобусі під'їжджають чи що? І от сьогодні ми отримали відповідь, тому що вони зупинилися за 5 кілометрів до нашого села, і, як бачите, вони вже попереду нас. Тобто вони виходять дуже-дуже рано, йдуть швидко, приходять рано. Єдине, що не зрозуміло, для чого вони це роблять, тому що вони завжди бронюють альберги, і ну, їм нема куди спішити. Та вони не відповідають, ну як? Ну, одна справа, якщо ти приходиш в якесь місто, і ти можеш там ще півдня гуляти і так далі. А коли ти в таке село приходиш, ну що там робити? Цікавіше, повільніше йти собі і насолоджуватись дорогою, ну на мій погляд. Ну а то вони спішать, приходять в це село і там сидять ще весь день фактично. Ну ясно, у кожного своє каміно. Ну, ми спішимо, тому що ми не забронювали нічого, і ми хочемо прийти раніше, щоб нам ще залишилися місця. А вони, от в цьому це і різниця, що вони все бронюють і все одно кудись спішать. Розказав нам отой, що зліва, що він футболіст якоїсь невеликої команди. На 7-му кілометрі з'явилася перша вода. Так, це зараз у нас скільки? 8.40. О, тому що в нашому альбергі якась проблема була з водою. Чимось вона воняла і пити її було неможливо. Тож не могли набрати води. О, а Настя п'є багато води. Мучо. Мучо агва. Рекомендуєте морозиво попробувати? Yeah. Такі холосі, великі собака. Великі холосі. Дощик моросить, така, знаєте, приємна прохолода, але вдягати куртку мені до сих пір не бачиться потрібним. Ну і ми вже підходимо до міста Меліде, де вже з'єднуються два шляхи, Каміно Примітіво і Каміно Францес. І там, мабуть, ми побачимо багато-багато інших пілігримів, нових облич. Ну і в Меліде ми плануємо трошечки відпочити, перекусити. Дивіться, дійшли до Компостели. Правда, це ще не Сантьяго де Компостела, а просто. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Дощ намочил ее полностью, всю. Мокрая девочка танцует, мокрая девочка сохнет. Дощ намочил ее полностью, всю. На підході до Меліде знайшли дикі ківі. Ростуть тут.
А ну давай куснем. Ну да, як зелене яблуко ще таке по консистенції. Ось ми вже заходимо в місто Меліде. Дивно, якось навіть знаку ніякого не було, що це місто. Ну і будемо тут шукати якийсь барчик, де відпочити. Тому що за сьогодні ми вже пройшли 15 кілометрів без жодного відпочинку. Ось таке от місто Меліде. Ну що, підемо спробуємо в це кафе. Зупинились перекусити в кафе. Тут, до речі, всередині не дозволяють сидіти, тільки на вулиці. Чогось тут у них такі строгі правила. Раніше такого ніде не було. Пояснили, що ми хочемо бокаділі, особливо бродики, вона зробить зараз. Тут всі ходять в масках. Угу. І навіть сидять в кафе і відкривають рот чисто, щоб зробити ковток. І потім закривають знову. Ну так. Да. Очікував я на інші бокаділіоси, побільше, бо, ну подивіться, це якось не по-іспанськи зовсім, такі малюсінькі, і чекали ми дуже довго. Але зате вони гаряченькі, вон дивись, як тебе витікає все яйце, їж з того боку. Я навіть вирішив в обід попити пива, тому що сьогодні не спекотно, і заважати дорозі воно не буде, а навпаки навіть допомагатиме. Ми перекусили, відпочили, і я думаю, що вже одним махом їдемо до Арсу, а там щось близько 10 кілометрів. Погода комфортна, дощу немає, не спекотно. До речі, до нас тут підійшла ще Фатіма, нас догнала, теж сіла попити кави. І потім заплатила за нашу каву і за пиво, каже, ви вчора випрали мої речі. Ну, ми коли прали, запропонували їй, кажемо, давай, якщо щось є випрати, то вкидаємо в цей в барабан, бо місце є. От, то вона нас вирішила пригостити напоями сьогодні. Ну і сьогодні вона планує йти далі, тому вже, можливо, ми з нею ніколи не побачимось. Хіба що зараз її, хіба що зараз нас догонимо. Ні, вона в Сантьяго буде, ну, подивимось. Ось так виглядає центр Меліде, церква. Туристичний офіс. Можемо тут поставити печатку. Ну все, ми вже злились з французьким шляхом. Будемо тепер дивитися на багато нових облич. Хто звідки йде. Ну, ми вже одразу бачили в центрі купу людей незнайомих. Дивіться, як виглядає змій-спокуситель на каміно. Викличе таксі. О, тут біля оцих смердючих каністр знаходиться роздоріжжя, туди на 200 метрів довше, фу, так смердить, просто жесть. Сюди коротше і всі йдуть сюди. Ну, окрім того, що він коротший на 200 метрів, то він нібито більш красивий через лісочок. Ось красиве місце на маршруту, і тут турігріни фоткаються і тормозять весь процес. Так, у мене вже починаються флешбеки. Я то знаю, що я вже по цьому конкретно маршруту йшов, але поки що нічого не міг згадати знайомого. А ось тут така машинка в кущах. І її я пам'ятаю. І пам'ятаю, що ми тут якісь ягоди брали, тут сиділи, відпочивали. І біля тої машинки чи то фоткались, чи просто... Ну, коротше, я її пам'ятаю, да. Я пам'ятаю цю локацію. Сьогодні дуже важкий день для панікерів, тому що постійно
дощик то починає щось крапнути, то перестає. Зараз реально. І, ну просто, ну щось таке моросить, таке слабеньке, що ти його навіть не відчуваєш. І от крапне трошечки більше, панікер одразу дістає своє пончо, вдягається в нього, там все закутується. Через 5 хвилин вже ніякого дощу немає натяку, а він іде і париться, він же не буде його знімати, він тільки що його вдягнув. І страждають. Я от цілий день йду в цій термусі, і мені взагалі чудово. Ще не було жодного моменту, коли мені треба було вдягати куртку. Настя полупанікер, то інколи вдягає, так. Да. Я на зупинках одягаюсь, тому що коли ти йдеш через парений, тобі жарко. Ми коли сиділи в... Ні, це правильно. Просто коли кафе, ти встаєш одягнено з зупинки, то треба знімати одразу. Да. Але я так пригрілася, що не впевнена була, що якщо я зніму, мені буде комфортно, то я дочекалась, коли мені стане жарко, і тільки тоді знімала. Так, да, і оце я дивлюся на цих людей в пончо і розумію, як їм спекотно, тому що мені навіть в термусі спекотно. Ну, оці термухи чим класні. Тим, що вони реально сохнуть за секунду. Я витягнула їх вчора з машинки пральної, вона вже була фактично суха. Коротше, я не знаю, з чого їх роблять, бо це якесь да. Супер... Ну, взагалі, в принципі, для каміну, от реально, беріть максимально синтетичний одяг, весь, який тільки можете. Синтетично білий. Тому що тут проблема з тим, щоб все висохло, а... Синтетика дуже класна в цьому плані. Ну, вона ж не просто так придумана для спорту, для туризму. І просто так, коли ти йдеш спітнілий, зупинився, вжух, тебе все висохло. Тільки що святий Яків нам послав 5 кексиків. І що, бачу, на стовпчику лежать такі, ваблять, кажуть, бери, Сергій, це тобі, щоб тобі вистачило сил дійти сьогодні до Арсуа, ну і Насті теж. Ну, я такий добре, святий Якове, дякую. І взяв. Я тільки що придумав новий термін. Знаєте, є перегріно, ну, звичайний пілігрім, є бісігріно, це пілігрім на велосипеді. Є таке поняття, як турігріно, це туристи, які вважають себе пілігрімами. І я тільки що, проходячи повз ще один бар, в якому чілілі пілігріми, подумав, що було б непогано їх називати чілігріми. От, є така ще каста пілігрімів, чілігріми, які постійно на чілі. Вони від бара до бара, да, переміщаються і проводять, здається, там більше часу, ніж в дорозі. Чілігріми. Відоме, мабуть, всім місце. Ріо Ісо, над ним ось там альберги знаходиться, такі східці до води, де пілігріми чилять на пляжику, місточок, ну класне місце насправді. І тут я так бачу теж муніципальні альберги. А ми тим часом вже зайшли в місто Арзуа, щось і дощик підсилився невчасно, бо нам вже в принципі недалеко залишилося до альберги. Сподіваюсь, в муніципальному будуть місця. Ну, а от і муніципальні альберги. Минулого разу мені тут місць не вистачило, але ми прийшли занадто пізно. Сьогодні ще й 2 годин немає. Подивимося, чи є шанс. Я пошлю, я житлю. У мене здесь. Я понял, здесь. You speak English? Yeah, yes. Okay. А що, температура мірять не мудить? Я думаю, ми не в нормі. Значит, тебе массаж будет делать. Массаж перегрины. На рука не пише. Arriba, room A. Vale, es arriba, upstairs. Okay. De frente, down, shower. Ага. Gracias. Gracias. Экскурсию по альбергу проведу трохи пізніше, мабуть.
Але головне те, що ми сюди встигли. Минулого разу я не зміг, тому що ввечері прийшов. А тут, бачите, хоч і карантинні часи, хоч є і обмеження по кількості ліжок. Ми прийшли, і у нас є місця. Так, нам рум А. Оце. Да. Так. Так, ну що, йдемо шукати собі ліжечка. Не зайняті. Так, тут. Тут і там. Походу. Тільки-но заселились в альберги, одразу пішли в душ, помилися, розклались там і, в принципі, на тому все, вляглися. І щось мене так рубануло, що 2 години пролежав, фактично проспав. Ну, а Настя просить мене купити її фрукти. До речі, пам'ятаю ось це місце, цей парк-сквер. Ми минулого разу ось там обідали, в тому закладі. Тож, йду купувати Насті фрукти. Ну, а ввечері, я думаю, ще щось буду вечеряти. Писав мені Гектор, запитував, чи ми плануємо йти в Арзуа. Я кажу, ми вже тут, ми вже в альберги. Він уточнював, чи є ще місця. І я хочу сказати, що навіть зараз, вже 4 години вечора, і ще є місця. Там відкрили 2 кімнату, і там ще, здається, 3 ліжка є. Дивіться, хто прийшов. П'ятої, і він тут, йому навіть місце знайшлося. Наше взуття після сьогоднішнього дня, бачите, у всіх, яке воно брудне. Ось шузи Гектора. Це наші устілки, бачите, які вони індивідуальні, як тут все під мою лапу зроблено. І тут. Ну і у Насті свої приколи. Сьогодні альберги теж розташовані в такому старому, в старій будівлі, бачите, які тут бійниці, навіть аутентичні. Повністю кам'яна така споруда. Да, Гектор. Стеля дерев'яна. Ну от єдине, що тут добудували такий туалет, типу там комунікації, зробили більш сучасним. А так все одно класно виглядає підлога. Дивіться, яка плитка тут така. Ну, не плитка, прям якесь каміння. По сусідству з альбергом є ось такий сквер. Тут вам і якісь платани, і різні дерева. Ось там ресторанчик. Я пам'ятаю, ми там щось вечеряли, але щось я не дуже залишився задоволений. Ходив тільки що, купував овочі, ой, фрукти точніше, то заодно не втримався, побачив енпаладу з куркою по знижці. От, і ще там купив собі всяке. Ми сьогодні прийшли, показав трекер 29 кілометрів. Як тобі день, Настя? Ми сьогодні йшли під таким весь день під моросящим дощем. По коліна в грязюці. Та ні, ну яке по коліна. Тобі показати свої штани? Ні, то просто воно воно бризкає просто з підошви. Так, да, і в результаті я до коліна. І ти по коліно в багнюці, це і зовсім інша історія. Вже накопилось достатньо втоми. Я не знаю, по Сергієвій теорії, типу, я мала б втягнутися і мала б ставати все легше і легше. Ні. Легше не стає. Я вчора як лягла з ватними ногами, так з тими ж ватними ногами і проснулась. Сьогодні взагалі нам ворушити вже не хочеться після цього дня. Плюс ми йшли більшість дня вздовж траси, по якій гасали фури. Тобто видів ніяких. Ти йдеш в натовпі пілігримів. Ти типу втомлений, а вони там просто йдуть з пляшечкою води, такі на свіжачки, не знаю, рюкзаки в таксішки чи де вони там, чи просто вони гуляють цим треком.
І це трохи дратує, чесно кажучи, коли вони всі ла-ла-ла, типу, фоткаються біля кожного дерева. Хочеться любити людей, ну це в такі моменти це важко. Ну я розумію, що ми типу самі винні, що ми вибрали цей шлях, а не робимо так, як вони, але все одно якось не знаю. Ну, мене теж, якщо чесно, ця кількість пілігримів втомлює, коли ти не можеш від них відірватися нікуди. Тільки-но ти когось обігнав або відстав, то знову хтось виходить із бара, і він знову у тебе на хвості. Ну, коротше, і вони завжди попереду і позаду тебе дуже багато. Ось за ці дні я зрозуміла, що найкомфортніше йти мені, коли ніхто мене не переслідує, і я нікого не переслідую. Мені треба або когось обігнати, або триматись на відстані, щоб я нікого не бачила ні попереду, ні позаду. Тоді якось іду комфортно, ми можемо про що завгодно розмовляти, там, не знаю, слухати музику, реготати, танцювати, співати. А тут ти, ну, от весь час в натовпі. Це якась дичина. І завтра нам ще один такий день доведеться пройти. Але радує те, що це всього-навсього один день ще такий. І далі ми більше такого не будемо. Не було майже жодного знайомого обличчя, тільки от Фатіма радувала нас своєю присутністю в кінці дня, підваливши Гектор. Да. Молодець. Постарався, пройшов більше 40 кілометрів, щоб нас наздогнати, бо вчора ми взагалі не бачились. Mm-hmm. Ну от, щоб ви розуміли, ось приблизно такі пілігримчики тут зустрічаються. З паличками там, да, тут погано видно, мабуть, палички, всі такі яскраві, чистенькі такі, ух. Ну да. Мені цікаво, ми сьогодні йшли, перед нами дві якісь жінки, ну, вона викликає повагу, що вони вже в такому досить літньому віці, але вони все одно рухаються, і байдуже, слава Богу, вже за це, і вже байдуже, що без рюкзачків. Але, ну, реально багно всюди, як вони йдуть настільки чистенькими, з зонтиками, з водичкою, там. Коротше, день був явно не найкрасивіший, не найцікавіший. У нас було два красивих дні. Два красивих дня було у мене, як співається в пісні. Це там, де ми проходили через госпіталь, через гори. І другий день там, де ми проходили водосховище. Ну, я не зовсім погоджуюсь, всі дні були красиві, єдине, що останні два дні були, ну, такі собі вже на мінімалках. Дивіться, у нас тут клієнт. Він вже хоче їсти, мабуть. Давай дамо йому чуть-чуть імпаладу, оцей краєшок даємо. Настя вподобала цей іспанський популярний десерт флан. Ми розібралися. Трошечки розібрались. Вони є різного виду, і Сергію не подобається яєчний флан, а вони є кавкавові. Найсмачніший цей, мабуть, сирний. Да, є, коротше, на основі яйця більше, а є інший там, який додається сир, і він більше на чизкейк схожий. Дуже смачний, насправді. Ну і поливки там різні бувають, кавові там, шоколадні і так далі. Це просто еспресо нібито залитий. Да? Прикольний. Прикольно. Гуляємо по Арсуа, так, у нас є ще сили і час для прогулянок, дійшли тут до якогось парка, взагалі містечко дуже маленьке, ну, але все ж таки це містечко, а не село. Дитячий майданчик, оце те, чого не вистачає пілігримам після, оооо, okay. Now you will be so strong. I go to Santiago. You can check it in the internet, okay. Так. Гектор рекомендує. In the north of Spain. Так. Якусь консервочку таку. Ми ще не пробували. Так. And this tomato look. Помідор. This tomato is nice, yeah, man. Homemade. This tomato is good. Uh-huh. Yeah. So how we can eat this, you know, and this together? Because we don't have a plate, we have nothing. And you have a knife? Yeah, maybe we can ask for a plate. Oh, no. Oh, just cut a little bit. And, okay. We will eat a little tomato, yeah.
Так, і сир у нас тут є ще. І... So you will open this, no? Так, дві пляшечки вина. Угу, yes. О, у нас ще є оливки. Нам тут трошки незручно на лавці їсти всю нашу їжу, то Гектор вирішив піти в сусідній барчик і запитати, чи не дадуть вони нам тарілку. Як ви думаєте, дадуть чи не дадуть? Ну, він, як показує практика, він все може вирішити. Я буду здивована, якщо не дадуть. Подивимося. Я б не дав. We need some bread, no? Ну, як бачите, йому вдалося порішати це питання. Дивіться, ну, хто до нас завітав. Dirty Harry! What is with your legs? Are you okay? Apparently, I'm going to Santiago. Okay. Where are you coming? You're coming from Dubai. Our albergue is there. Yeah, okay, I've had a difficult day, be nice. So I guess you need a glass of wine. Yeah, right? I do, yeah. You can't be mean to me, by the way. I'm just... We celebrate the finish of Camino. See? Our glasses. You're a man, yeah? We don't speak. Yeah. But do you mean walking? Walking. Where were you last night? Where did you start today? At Seixas. After Ferreiro. Seixas. Yeah. And you? Ferreiro. And you? Because you booked? Seixas. You booked? No, I got lucky. No? I booked. We stayed together. About, when I was about an hour away. Uh-huh. So I booked quite late. And she said, What albergue? Pinto something. In the end of the village Pinto, or on the beginner? The end. The last the one. End. Yeah, we go to this albergue, she said, oh, sorry, it's booked. When I rang though, she said, yeah, we asked. She said we have a cancellation, so we now have two beds, so I think I got one. Nice job. Mm-hmm.